Російсько-окупаційні угруповання пожвавилися на всіх напрямках, використовують заборонене озброєння. За минулу добу майже 30 обстрілів. Є втрати серед українських захисників. За даними штабу, 3 загиблих і 9 поранених. Зокрема, в Мар'їнці загинули 2 армійців. Незаконні збройні формування розпочали обстріл українських укріплень. У відповідь сили АТО накрили бойовиків щільним вогнем. У ході протистояння одне з озброєнь сил АТО вийшло з ладу та розірвалось. Унаслідок інциденту загинули 2 бійців. Цим інцидентом займається військова прокуратура, слідчі дії тривають. Думаю, що буде також призначено технічну експертизу озброєння, яке розірвалося. Тому чекаємо на результати цього розслідування. Вирок Ахтему Чийгозу окупаційний суд оголосить 11 вересня. Таку дату назвали в підконтрольному Росії суді Сімферополя. У середу заступник Меджлісу кримських татар виступив з останнім словом. Заявив, захищати свою країну – це борг і обов'язок. І саме тому 26 лютого 2014-го кримські татари та інші українці вийшли з протестом проти загроз територіальній цілісності України та з вимогами притягнути до відповідальності авантюристів від влади і політичних пройдисвітів. В течение полутора часов. Півтори години доволі емоційно Ахтем Чийгоз висловлював своє ставлення про те, що відбувається. Весь судовий процес вважає політичним замовленням. Вивчення доказів, покази потерпілих, свідків захисту та звинувачення говорять про те, що заяви прокурора надумані та не підкріплені і необ'єктивні. Виступ прокурора – це її особисті роздуми, не підкріплені фактами. Репресії в Криму не припиняються. У середу російські окупанти приїхали з обшуком до жителя Кіровського. Це селище біля Феодосії. Силовики в масках з автоматами та кийками оточили двір у мера Емірамзаєва. Вилучили ісламістську літературу, комп'ютер, ноутбук і мобільний телефон, повідомляють активісти. Емірамзаєв – місцевий проповідник і багатодітний батько. Підтримати його вийшли десятки людей. Під час обшуків чоловікові стало зле. Раніше він переніс 2 інсульти. Йому викликали медиків. Але російські окупанти лікарів довго не пускали. Замість цього пригрозили місцевим, що за масові безлади вони відповідатимуть. Зрештою, Емірамзаєва забрала швидка. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі України не виключають нових затримань у справі розкрадання грошей на будівництво стіни на кордоні з Росією. Про це повідомив очільник відомства Назар Холодницький. За його словами, наразі 7 затриманих доправили до Києва. Їм уже вручили підозри. Під час судових засідань із обрання запобіжних заходів прокурори наполягатимуть на утриманні під вартою з внесенням застави у $650 000. Саме таких збитків, за версією слідства, нанесли державі. Стіна або ж європейський вал – це перший масштабний проект інженерно-технічних укріплень довжиною понад 2000 кілометрів по суходолу між Україною та Росією. Його почали реалізовувати у вересні 2014-го. Закінчити планують у 2020 році. Войцех Балчун більше не керує українською залізницею. Кабмін задовольнив його відставку і відразу оголосив конкурс на посаду нового голови компанії. Сам польський урядник пояснив, чому в нього не склалося в Укрзалізниці. За його словами, масштаби проблем були вкрай складними, а його призначення на посаду стало справжнім викликом та випробуванням. Водночас заявив, за рік йому вдалося стабілізувати компанію та покращити її економічні показники, а критику розцінював як мотивацію. Він прийняв це рішення абсолютно самостійно. Це його рішення, я його рішення поважаю. Можу зазначити, що за цей рік, хто би що сьогодні не казав, але в залізниці відбулись в тому числі і позитивні зміни. Я хочу подякувати йому за роботу. Сказати про те, що я розумію, що він працював в достатньо важких умовах. Це надзвичайно складне підприємство. Чергові погодні казуси. Українцям знову радять готуватися до спеки. Як і прогнозували синоптики, у середу дощовий циклон остаточно залишив територію України. Відтак, у більшості регіонів температура повітря ще буде досить комфортною, а ось деякі області накриє нестерпна спека. Плюс 25 уночі і 35 градусів вдень.